робоча група з розробки туристичного маршруту «Бойківська сіль», який Калузька міська рада розробляє спільно з Долинською і Новицькою територіальними громадами, подала заявку для участі в конкурсній програмі Українського культурного фонду за напрямком «Культура, туризм, регіони». Для організації туристичного маршруту «Бойківська сіль» потрібно понад півмільйона гривень. Загалом бюджет складає 1 030 000 гривень. Внесок від Українського культурного фонду – 1 мільйон. В даному гранті візьмуть участь 3 громади – наша, Калузька, Новицька і Долинська. Кожна громада дає співфінансування у розмірі 10 тисяч гривень. Основним завданням є створення культурно-туристичного маршруту протяжністю 104 кілометри. Цікавим фактом у нашому туристичному маршруті буде те, що Інститут Галургії згодився провести аналіз ропи. У 3 місцях будуть взяті поверхневі розсоли, а також на деякій глибині проведено буде аналіз і будуть встановлені по точках локації інформаційні щити, де буде опис повністю складу цієї ропи за всіма хімічними сполуками. Ще ми хочемо видати, звичайно ж таки, карту маршруту, щоб турист міг і самостійно пройти цей маршрут. На зворотній стороні карти буде опис основних локацій. Також ми видаємо брошуру, де буде описано історію солеваріння з зазначенням основних дат. Це досить цікаво буде для не тільки для мешканців нашої території, а також для інших, оскільки, можливо, відомо, що сіль видобувала не тільки в Калуші, у цілій Галіції. Заснування, історія наших міст, от Калуша, Долини і околиць, вона є дуже пов'язана з сіллю, тому що перші поселенці, які тут були, вони знайшли поклади солі. Є історичних багато матеріалів на рахунок цього. Власне, так і утворювалися поселення. Люди видобували сіль для власного використання. Пізніше, коли були об'єми збільшувалися, тобто сіль продавалася. Знаємо, що в королівські часи за Польщі сіль була на вагу золота, і ця фактично монополія належала державі або короні. Калуш так само не є винятком, він заснувався власне на берегах річки Сівка, де були поклади ропи, люди видобували для власного вжитку, пізніше на продаж. Поступово місто розросталося, ставало все більшим. В 18 столітті, добуваючи звичайну харчову сіль, гірники наткнулися на так звану гірку сіль, як вони її назвали. Це були поклади каїнітів і сільвінітів, тобто калійні солі. Тоді розпочалося таке масштабне видобування калійних солей, був утворений цілий комплекс, були нові стволи, шахти. Долати туристичний маршрут «Бойківська сіль» планується на велосипедах. Розпочинатиметься він з Калуша, потім проходитиме через Новицю, Петранку, Долину і знову повернеться до Калуша. Веломаршрут проходить це місто Калуш, Новиця, Петранка, Оболоня, Долина, потім другою стороною це Кадубна і через Кропивник знову повертається через магнієвий завод, через Домбровський кар'єр і знову заходить сюди, на це місце. Тобто він такий закольцьований, але загальний маршрут має більш ніж 100 кілометрів і ми просто не лякатися, маршрут кожен собі може коригувати. Наскільки часу він може собі на 20, на 30 кілометрів зменшити, може доїхати до Петранки, вернутися, може тільки до Новиці поїхати, вернутися. Туристи з Долини можуть проїхати це. Плюс по рекомендаціях Василя Фіцика він зробив такий кольцовий по селах, адже це є безпека велотуриста, щоб не пускати його по трасі, по прямій на Долину, тому ми зробили такий закольцований. Даний маршрут проходитиме декількома територіальними громадами, зокрема Калузькою ОТГ, Новицькою, Рожнятівською та Долинською. Маршрут є побудований так, що він починатиметься власне на цій вулиці від адміністративної ратуші клійного колишнього комбінату. Наступна вона проходитиме власне історичною вулицею, де туристи зможуть ознайомитися з будівлями, з коротенькою історією. Пізніше маршрут буде проходити населеними пунктами як Калузької об'єднаної територіальної громади, так і інших громад і вестиме до локацій, котрі конкретно пов'язані з видобутком солі. Це є на сьогодні збереглося декілька криниць, де добували соляну ропу. Місцеві жителі і по сьогодні її використовують для власних потреб, для худоби.
Маршрут проходитиме Долинським районом, там також є і копальня Святої Варвари, стара соливарня. І знову заходитиме в наше місто Калуш. Також не оминаємо Домбровський кар'єр, де планується встановити оглядовий майданчик, щоб люди побачили, як у свій час, в радянський період, калійні солі вже добували відкритим методом. І закінчуватиметься знову біля ратуші. Це свого роду буде таке кільце. Це буде дводенний маршрут велосипедний, спортсмени зможуть його подолати і за день. Туристичний маршрут розпочинатиметься з промислової ратуші у Калуші. Родзинкою цієї локації краєзнавці вважають годинник на ній. За спиною в мене знаходиться одне з найцікавіших історичних таких місць, локацій. Це, так як ми називаємо калушани в народі, це промислова ратуша. Звідси буде починатися наш туристичний маршрут, який називається «Бойківська ціль». На цьому місці, де ратуша знаходиться, це є інженерний будинок, а подалі, які зараз так дорозбирують вже сам калійний завод, де була перша шахта, яка видобувалася по калійній солі. Будівля наразі, хоча б не в найкращому стані, але все ж таки є можливість і шанси її відреставрувати, тобто створити такою перлиною або візитівкою Калуша. Однією з родзинок цієї історії ратуші, яка була побудована на початку ХХ століття, є годинник, виготовлений на фабриці вежових годинників в місто Кросно, сучасна Польща. Встановлений він 1903 року, тобто це ще раз говорить про те, що ратуша була побудована на зламі 19-20 століття, будівництво завершилося в 1903 році. Хочеться сказати, що ця фірма, яка спеціалізувалася на виготовленні цих годинників, вони встановлювалися на багатьох ратушах тогочасної Польщі. І, власне, Калуш має таку родзинку, такий раритет. У ході реалізації проєкту нині занедбана автобусна зупинка поряд із промисловою ратушею на вулиці Чорновола має перетворитися в оригінальний вхід у штольню. Зараз ми знаходимося на початку маршруту. Позаду мене це є стара зупинка, яка по нашому гранту має бути замінена. Тобто зупинка залишається. В зупинці ми передбачаємо фіртку у вигляді як вхід в штольню. Через цю фіртку, яку ми запланували, буде вхід на територію калійного колишнього заводу ближче до ратуші. Сам підхід до самої ратуші буде перекритий, але ми плануємо тут зробити формовку дерев, лишні дерева повирізати, щоб турист міг оглянути ззовні цю ратушу і сфотографуватися на фоні нашого цього старого годинника і цієї ратуші. Також тут буде встановлено велопарковка. Адже це є веломаршрут, і кожному туристу біля якоїсь зупинки, атракції, йому потрібно десь буде покласти велосипед, він може собі буде поставити на цю велопарковку. Зважаючи на історичну цінність промислової ратуші, ініціатори проєкту мають на меті чимало зробити на її території. Наразі проводять перемовини з Уріаною, на балансі якої знаходиться ратуша. Довгий час ми вели перемовини, дійшли згоди і на сьогоднішній час готуються документи про передачу цієї ратуші на зберігання, щоб в подальшому ми могли її подати на інфраструктурний грант під її реставрацію. І реставрація полягає в тому, щоб відновити її первинний стан, а також там розмістити музеї інклюзивні, інтерактивні, щоб показати калушанам, гостям, всім туристам, як починався видобуток солі, який харчової, потім воно перейшло все в калійну сіль. І теж можна було б в цій локації, люди могли б собі самі виготовити сіль, тобто випарити її з рупи, якої б ми брали в криницях. Варто зауважити, що під туристичний маршрут «Бойківська сіль» підпадає вся нинішня вулиця Чорновола, колишня Шахтарська. Тут і капличка Святої Варвари, в якій молилися добувачі, і будинки, де жило керівництво солевидобувної галузі. Однією із старих історичних вулиць нашого міста, власне, є вулиця сьогоднішня Чорновола. На початку ХХ століття тут було побудовано ряд будівель, які датуються 20-ми роками. Тут жило керівництво, інженери, які працювали на селі. Був побудований цілий комплекс
по видобутку калійних солей з солеварнями, шахтними стволами тощо. Фактично сьогодні це єдина історична вулиця в нашому місті, де збереглося ряд будівель, які є пам'ятками архітектури місцевого значення. Збереглася стара каплиця, яка носила ім'я Варвари. Свята Варвара – це і покровителька гірників. І в свій час дуже багато і копалень, і каплиць, власне, і називалися в честь святої покровительки гірників. Є розповіді про те, що гірники перед тим, як іти опускатися в шахту, молилися при цій каплиці. Серед визначених наразі головних місць маршруту для туристів у Калуші також Народний музей трудової слави ТОВ «Карпатнафтохім», де є експозиція видобутку солі. Тут туристи можуть побачити, як саме видобували сіль у різний історичний період, почитають записи різних років у книзі відгуків, першим серед яких запис імператора Франца Йосипа I, який приїжджав до Калуша у 1853 році на встановлення першої парової машини. Перша згадка про сіль виникла в Калуші в 1447 році. Це через 10 років після першої згадки, власне, про саме місто Калуш. В Калуші в той час існувало три соливарні. Найбільше давала так звана калуська жупа, добувала в рік приблизно 2500 бочок цієї солі. В нашому музеї от є такі креслення, де можна побачити, як добували сіль в той час. Сіль практично добували вручну, були два стволи. В один ствол заливали воду, розмивали породу, і цю рупу, яка утворилася, перекачували в інший ствол, і потім з того другого ствола цю рупу піднімали відрами наверх. Після цього виливали з відра цю рупу великі такі чани, які були на вогні, і випаровували сіль. Сіль цю після того, як вже було готово, розфасовували в бочки, в мішки і реалізували. Дуже важливим моментом для Калуша щодо видобутку солі є 1853 рік. В цьому році до Калуша привезли і встановили першу підйомну машину. Це була дуже унікальна машина не тільки для Калуша, для Личини, а для всієї Європи. На запуск цієї машини приїхав сам імператор Австро-Угорщини Франц Йосиф I. Він записав такі слова у книзі для почесних гостей. До речі, ця книга знаходиться у нас в музеї. До того вона 1853 роком, кожний відвідувач, кожен турист може побачити цю книгу, де є запис імператора. Після запуску машини імператор Австро-Угорщини написав такі слова. Щасливо піднятись під його багатославним правлінням його цісарсько-апостольської величності Франца Йосифа I, імператора Австро-Угорщини, року Божого 1853. Калузька соловарна промисловість поклала початок для створення у Калусі калійного виробництва. До речі, Калуш займає друге місце в світі по випуску калійних добрив. В нашому музеї приблизно є 600 експонатів. Всі відвідувачі, туристи, які будуть в нашому музеї, можуть побачити дальший розвиток калійної промисловості, який вже почав відновлюватися після Другої світової війни. Якщо проєкт «Бойківська сіль» стане переможцем конкурсу Українського культурного фонду і отримає фінансування, то він стартуватиме вже цього літа чи осені. Його реалізація матиме неабияке значення як для збереження історії нашого краю, так і для його майбутнього. Я думаю, що ми зараз почали дуже велику справу. Ми хочемо підняти недооцінений дотепер, але дуже важливий для нашого краю пласт історії. І я думаю, що цієї нашої справи буде велике продовження. І ми спільними зусиллями громад, які приймають участь в цьому проєкті, по-перше, піднімемо історію наших предків, а по-друге, зацікавимо і наших краян, зарубіжних інвесторів, які могли би вкласти кошти в розвиток соляного промислу, можливо, в інших напрямках, ніж він був дотепер. І я думаю, що цей ресурс не тільки становить нашу історичну спадщину, але він також є вагомим потенціалом для розвитку нашого майбутнього.